Мої вітання! Сьогодні в ефірі програми «Метроном» ми розповімо вам історію однієї громадської організації, яка була створена активістами міста Городок і має на своєму рахунку вже чималу кількість реалізованих проєктів. Про становлення організації за конкретні справи розповість один із її співзасновників, а зараз міський голова Володимир Поворозник. Якщо дивитись в історію, то створення нашої обласної громадської організації за конкретні справи розпочалося вже давно, 10 років тому назад. В 2008 році ініціативна група нашого міста звернулася до мецената Греги Олександра Володимировича, який тоді вже, так скажемо, свій бізнес підняв на такий рівень, що вже міг допомагати громадам, з проханням, щоб відремонтувати полупідвальне приміщення для заняття спортом нашої молоді. Олександр Володимирович відгукнувся на це прохання, приїхавши в Городок, він не одобрив полупідвальне приміщення, тому що він на перше місце ставить розвиток молоді, вважає, що молодь повинна розвиватися в гарних умовах, а він любить спорт, особливо важку атлетику, він запропонував підібрати інші варіанти. Тоді, в той час, у нас в нашому місті кінотеатр нашого міста був в занедбаному стані. І в зв'язку з важким економічним станом його відремонтувати вже практично було неможливо. І на сесії райради прийняли рішення, щоб це приміщення віддати під спорткомплекс, щоб Олександр Володимирович відремонтував його і де б могли займатися наші діти спортом. Звичайно, було багато скептиків. Дехто говорив, що Олександр Володимирович відремонтує це приміщення і буде продавати там плитку, будівельні матеріали. Не було спочатку довіри, але Олександр Володимирович зробив дуже прекрасне приміщення, відкрив там 5 відділень. І після того безкоштовно діти почали займатися спортом в цьому спортивному прекрасному залі. І за цей період вже по сьогоднішній день виховано 10 майстрів спорту, а до цього не було ні одного в нашому місті. Вже в 2010 році я був обраний міським головою, і я також за свої ініціативи, за ініціативи громади нашої, звернувся до Олександра Володимировича з проханням, щоб допоміг нам відновити трошки комунальне підприємство. Коли я проаналізував роботу комунального підприємства, як був обраним міським головою, зрозумів, що воно дуже в занедбаному стані. Техніка була застаріла. Практично не було чим вивозити сміття, чим прибирати. Технічних засобів не було, за допомогою яких можна було прибирати місто. Я звернувся до Олександра Володимировича і від імені громади нашого міста, і він пішов нам на зустріч, і зразу, десь буквально через місяць, передав для нас автомобіль КАМАЗ, потім асанізаційну машину, потім трактор, потім автомобіль, вишка для ремонту освітлення. І, ви знаєте, ожило комунальне підприємство. Вже зародилась думка після того, що створити таку настоящу громадську організацію, яка повинна би думати за роботу в напрямку полегшення життя громади, життя людей. І ми створили організацію, громадську організацію обласну за конкретні справи. Лідером, звичайно, цієї організації був Олександр Володимирович, тому що ми зрозуміли, що ця людина конкретних справ, людина, яка не просто говорить, а вона працює. Завдання громадської організації конкретних справ і її лідера стояло основне – полегшити життя громад. Робота ведеться не лише у містах, а й у селах, де люди часто потребують більшої допомоги. Якщо дивитись Донецький район, там було відремонтовано прекрасно травматологічне відділення в лікарні, інфекційне відділення. Були відремонтовані садочки, школи,
І не тільки в районних центрах. Якщо брати і на станції Дунаївцях були зроблені конкретні гарні справи, і в селі Балин. Ну, майже в кожному населеному пункті з кожним роком до нас прибавляється. Люди приходять з заявами, закликами, що хочуть вступити в нашу організацію. Люди повірили, що можна робити конкретні справи. І я так впевнений, що завдання Олександра Володимировича, ну і нашої команди, розбудувати всю Хмельниччину. Не тільки робити гарні і конкретні справи в тих районах, де обрані наші депутати, а розширити свій діапазон і по інших районах. І я бачу, що люди тягнуться до нас, до нашої організації, тому що повірили, що люди не займаються політиканством, не займаються якимось, так скажімо, розмовами, а роблять конкретні справи. Ми вирішили перевірити, чи слово не розходиться з ділом, і були приємно вражені. У 2012 році ми звернулися до нашого земляка Олександра Володимировича Гря, він тоді ще не був депутатом, щоб він допоміг нам зробити ремонт дитячого закладу. Тому що нашому дитячому закладі 50 років. Звичайно, за такий період без капітального ремонту це, звичайно, дуже велика була проблема. Закінчилися вибори 28 жовтня, і ми зрозуміли, що все пропало, тому що зазвичай наші депутати обіцяють все тільки до виборів. Але коли 3 листопада до нас приїхали дві бригади робити ремонт, ми були просто приємно вражені. І з тих пір почалася наша така взаємна робота. Вони нам не тільки зробили капітальний ремонт приміщення всередині, вони нам ще зробили фасад, вони перекрили нам дах, про що ми навіть мріяти не могли. Але коли закінчився капітальний ремонт за рік, ми звернулися вже до депутата Верховної Ради Олександра Володимировича Гре про допомогу, щоб він нам зміг поміняти дитячі меблі, які були дуже старі і ніякі за цих 50 років. І Олександр Володимирович відкликнувся на наше прохання. Він нам замінив всі меблі, всі стульчики, всі ліжечка. Ми такі щасливі. Ви тільки подивіться, яка в нас краса в дитячому закладі. Роблячи дорогу оцю нашу основну, ставлячи отут бруківочку, ми звернулися до Олександра Володимировича з проханням, що якщо бруківка буде по дорозі, то чи не можна наші оці ями на території дитячого садка, де бігають двохрічні, трьохрічні дітки, також зробити бруківку. І Олександр Володимирович і на це погодився. І от ми чекаємо, що після дороги, яку закінчать виставляти бруківкою, Олександр Володимирович нам теж зробить бруківку, але не сіру, а кольорову бруківку. Але на цьому ми також не зупинилися. Ми попросили Олександра Володимировича, щоб він нам зробив забор, тому що він дуже старий, поламаний, некрасивий. А зовнішній вигляд садка дуже красивий, то що ще забор був красивий. І він, забор вже майже закінчують, а бруківку будуть робити згодом. Я просто не знаю, чи є такі депутати в нас в Україні, які стільки турботи, стільки тепла, стільки щирості віддають нашим дітям. Я говорю про наші діти, наш дитячий заклад, а в нас на їх по списку 182. І ви би бачили, які щасливі діти, які вони приходять в дитячий садок, де кольоровий лінолеум, де є сухі басейни, де відремонтований туалет. А в нас, між іншим, в санузлі в нас душові кабінки. Ми про це навіть не могли мріяти. У нас дійсно став садик європейського сучасного зразка. Громадська організація також не оминула увагою потреби старших дітей. Якісна освіта потребує якісних матеріально-технічної бази. Відповідно, якщо є матеріально-технічна база, і буде якісна освіта. І, звичайно, коли постало питання, що потрібно щось міняти в школі, ми звернулися до організації за конкретні справи. І повірте мені, що відразу відгукнулися нам на допомогу. Адже починалося з того, що в нас протікав дах, починалося з того, що в нас гуляли сквозняки по школі, а закінчилося, ви бачите, яким чудовим ремонтом. В нас відкриті нові класи, спеціалізовані кадетські класи відкриті і економічний клас юних бізнесменів.
без допомоги і без підтримки організації за конкретних справ ми б цю ідею нашу не реалізували. Тому що супровід цих класів – це матеріальне, це навчальні посібники, це різні екскурсії, це шкільна форма, мультимедійні дошки, комп'ютерні класи – це допомога і сприяння організації за конкретні справи. Тісна співпраця з цією організацією ще раз доказує, що там зібралися люди – професіонали. Тому що вони розуміють проблеми. Проблеми освіти, проблеми медицини, проблеми культури. І ось оці вирішення цих проблем дає гарні результати нашій школі. Цього року наші учні підтвердили всі, майже всі свої медалі, золоті, срібні медалі. Наші діти, які закінчили 11 класи, всі вступили у мріяні вузи. Наші дітки, 5-6 клас, які ми вже продовжуємо набирати спеціалізовані класи, цього року ми знову на конкурсній основі набрали 3 класи. Тобто робота ведеться дуже велика. І ось співпраця за конкретні справи дає свої результати. Потужна, потужна команда, потужна підтримка, розуміння, професійний підхід до вирішення даного питання, воно дає свої певні результати. Важливою складовою формування майбутніх поколінь є не лише добра освіта, а й заняття спортом, які спонукають до здорового способу життя. Це також один з основних напрямків діяльності громадської організації «За конкретні справи». Осередком виховання спортивної еліти в городку став комплекс «Епіцентр», збудований у 2009 році. Діти мають можливість обирати заняття на свій смак – вільна боротьба, важка атлетика, пауерліфтинг, бокс – а у вечірній час покращувати свою фізичну форму запрошують дорослих. Спортивний комплекс відповідає всім вимогам європейських та міжнародних федерацій і дозволяє проводити змагання на найвищому рівні. Наразі подібний комплекс уже відкрито в обласному центрі. Наступний буде в Кам'янці-Подільському. Громадська організація «За конкретні справи» робить значний вклад у соціальну сферу області. Детальніше – Неоніла Андрійчук. Наша громадська організація, як ви знаєте, почала свою роботу з 2008 року. Але вже з 2012 року ми зрозуміли, що обсяг роботи настільки великий, і до нас звернень дуже було багато з громад, від громадян окремих, що ми вирішили, це є логічним процесом, об'єднатися для того, щоб справлятися з усіма завданнями, з тими проблемами, питаннями, з якими приходять до нас люди. І ми об'єдналися в громадську організацію «За конкретні справи». Протягом цих років ми вибудували нашу структуру. У нас в кожному районі є громадські приймальні громадської організації, де ми спілкуємося з нашими активістами. А їх у нас, повірте, дуже багато. Ми дуже задоволені тим, що громади сільські особливо, вони активізувалися. У нас з'явився там наші активісти, які допомагають нам виявляти проблемні питання. Ми формуємо банк даних, формуємо план роботи. І обирати саме те, що сьогодні для села чи для громади села важливо, нам допомагає саме актив. І протягом цього року сформувалася дуже гарна команда тих людей, які небайдужі до сьогоднішніх проблем, але вони не вбачають тільки лише поговорити про ці проблеми. Вони хочуть реально чимось допомогти кожній своїй громаді. І логічним процесом уже на сьогоднішній день є все-таки те, що наші активісти, вони готові йти в органи місцевого самоврядування, хочуть там працювати, хочуть щось змінювати. І ми сьогодні, прийнято було таке рішення в зв'язку з прийняттям такого законодавства нового, що ми об'єднуємося в партійну структуру, і будемо сьогодні розширювати уже свої завдання в політичній площині. Команда є, команда серйозна, команда сильна, і ми сподіваємося, що ми здобудемо якісь результати для того, щоб працювати на покращення життя наших людей. Сьогодні громадська організація як така має різні напрямки роботи. Ми працюємо в основному, я підкреслюю, в основному і велику кількість роботи ми робимо, яка пов'язана з дітьми. Головним нашим таким моментом є, що діти наші мають навчатися перебувати в комфортних умовах. Вони мають здобути високоякісну освіту для того, щоб
вийшовши з наших дитячих садочків, з наших шкіл, якими ми опікуємося, показати найвищий рівень в найкращих закладах учбових нашої країни, а можливо навіть і за рубежем. І тому ми ремонтуємо сьогодні матеріальну базу дитячих садків, шкіл. Ви мали можливість познайомитися з нашими результатами нашої опіки, скажімо так, на наших учбових закладів. І сьогодні то є, скажімо так, пріоритетом в нашій роботі. Для жителів сільської місцевості сьогодні стоїть першочерговим це медичне забезпечення і медичні заклади, які є на тій чи іншій території. На жаль, матеріальна база дуже в поганому стані. І там, де є найскладніші моменти, ми вже склали перспективний план покращення матеріальної бази, допомоги цим закладам. І теж вже провели в багатьох закладах ремонтні роботи, і на сьогоднішній день це вже ФАПи, які мають гарну матеріальну базу. Окремим напрямком роботи це є проекти, з якими ми йдемо як до дітей, так і до дорослих, пропонуємо їм прийняти участь. Це і казковий скарб, який ми проводили фестиваль, це і сьогодні майдан, який ми провели на 1 червня. І в результаті проведення таких заходів дітки наші здобувають перемогу, здобувають можливість відпочити на морі, відпочити в Карпатах, тому що зимовий відпочинок в Буковелі був цього року. Теж дуже цікавий проект, з яким діти дуже задоволені. Тому з дітками у нас дуже гарна така робота проводиться. Сільські ради отримують і сільські громади отримують від нас теж допомогу. На сьогоднішній день ми допомагаємо їм уже протягом багатьох років транспортом для вивезення щебеневого посипкового такого матеріалу, тому що облаштування доріг то є першочерговим, що є сьогодні проблемним. Ми також взимку даємо техніку, яка розчищає дороги сільські, для того, щоб не було якихось таких випадків, які траплялися, коли в надзвичайно складній ситуації не могли довести людину в лікарню чи добратися до школи тільки тому, що були засипані снігом дороги. У нас дуже і дуже широкий спектр такої діяльності, якою ми пишаємося, тому що насправді є результати такої спільної співпраці. І не просто, у нас є команда однодумців, небайдужих людей, і ми сподіваємося, що ми подолаємо труднощі, з якими стикаємося. Справи завжди промовляють гучніше, ніж слова. У цьому переконалися жителі громад, котрі знайшли надію, а головне – побачили реальні зміни завдяки діяльності організацій. Не покладайте рук на шляху до кращого життя. Побачимось за тиждень!